З точки зору військової стратегії, ясно, що Україна і від Херсона до Сімферополя 260 кілометрів степ. І що б вони там не заривались, куди б вони не заривались, там рельєф місцевості такий, що наші, наші хаймарси, три сімерки і прочі, да, і авіація, і дрони достануть, і всіх виковирюють. Там нема за що зацепитися.